27 червня на календарі. В студії працює Каріна Риган. Інформаційний підсумок доби вже готовий до вашої уваги. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. День Конституції, традиції та святкування, гаряча сесія, актуальні питання, вибори до парламенту, передвиборча кампанія в області, засідання Хустської міської ради, 40 питань порядку денного, пекельна спека, чого очікувати. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила рішення про підтвердження повноважень делегації Російської Федерації без жодних обмежень, попри порушення ними принципів Ради Європи. Після дебатів депутати ПАРЄ переважно більшістю відхилила всі поправки, запропоновані представниками України, Грузії, Британії, Латвії та низки інших держав, і затвердили резолюцію у цілому. За проголосували 116 депутатів, 52 проти, 15 утрималися. У відповідності до цього рішення повноваження делегації Російської Федерації підтверджені без обмежень. Примітно, що документ визнав численні порушення принципів Ради Європи з боку російської держави і з боку російського парламенту, але обмежився закликом виконати попередні резолюції, винісши окремо лише 5 вимог. Відпустити 24 українських моряків, захоплених поблизу Керченської протоки, невідкладно заплатити внески до бюджету Ради Європи, безумовно співпрацювати зі слідством щодо збиття авіалайнера МН-17, докласти зусиль, щоб зупинити переслідування ЛГБТ у Росії, особливо в Чечні, та покарати тих, хто порушував права цих людей раніше. І співпрацювати із світовою спільнотою у розслідуванні вбивства Бориса Німцова. Пропозиції України розширити цей список новими порушеннями в Криму та на Донбасі тощо були відхилені. Національні делегації 6 європейських країн припинили роботу на поточній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. За їх словами, представники Польщі, Литви, Латвії, Словаччини, Естонії і Грузії підтримали демарш України і покинули сесію. Делегати вирішили повернутися додому для консультації з урядами і парламентами своїх країн щодо подальшої реакції на повернення Росії до цінної роботи в асамблеї. Ужгороді покладанням квітів урочисто відзначили річниці Конституції України та входження Закарпаття до складу України. Із цієї нагоди квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку на площі Народній поклали керівники Закарпатської області та Ужгорода, представники силових та правоохоронних структур, громадських організацій, дипломати та священнослужителі. Бурхливі оплески, сльози та крики радості. Так 23 роки тому депутати затвердили основний документ України – Конституцію. 161 стаття, 2000 зауважень та поправок, 4 дні роздумів, і депутати затвердили роботу цілого пленарного тижня. Ми плакали, як діти. І то було настільки велично, настільки душевно, що ми довго не могли від того відійти. Впродовж цієї ночі народжувалася нова Конституція Незалежної України. Я щиро вітаю усіх українців, і тих, що в Україні мешкають, і тих, що мешкають в цілому світі. Я навіть не знаю, що казати, бо я приголомшений. Це без сумніву великий день. Це день, який увійде в історію. Без сумніву, цей день увійшов в історію. 28 червня в Україні державне свято. Жителі Закарпаття переконують, цей день для них напрочуд важливий. Незважаючи, який фах освоїла людина в житті, Конституцію, кажуть, повинен знати кожен. Право волевиявлення, обов'язки громадян сплачувати податки. Владою в Україні є народ. Це найголовніша стаття в Конституції, яку повинен знати кожен громадянин нашої держави. Єдиною мовою в державі є українська. Особа має право не надавати докази проти себе, проти своєї сім'ї і проти осіб близьких. Я пам'ятаю більшість статей Конституції, але найбільше я ціную ту, яка забезпечує право дітей на освіту, на відпочинок, на повноцінне життя. Україна є незалежною, суверенною, соборною державою. В Ужгороді ж урочисто відзначили 23-ю річницю Конституції та 74-ту річницю входження Закарпаття до складу України. Під мелодійний супровід Закарпатського народного хору керівники області, небайдужі жителі краю поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку. Урочисті
Ці заходи напередодні Дня Конституції пройшли і в Хусті. В міській раді привітали з цим державним святом працівників міської ради, управління соцзахисту, освіти, працівників ЦНАПу, правоохоронців та інших служб і управлінь міста. Грамотами та відзнаками нагородили окремих працівників за багаторічну та сумлінну працю на благо міста. Наше державне свято, з яким я вас хочу щиро привітати, подякувати вам за ту роботу, яку ви здійснюєте в лоні міської, так би мовити, ради. Ми тобі дякуємо за роботу, я тобі дякую за інтернат. Ми за тебе знаємо, пам'ятаємо, любимо і поважаємо. Уряд підтримав призначення Ігоря Бондаренка головою Закарпатської ОДА. Про це після засідання Кабміну заявив представник президента в уряді Андрій Герус. Раніше на засідання уряду від адміністрації президента було внесено кандидатуру Ігоря Бондаренка на посаду голови Закарпатської ОДА. Як зазначив представник Зеленського при Кабміні, уряд підтримав призначення на посаду всіх 8 нових глав обласних державних адміністрацій, які запропонував уряду президент Володимир Зеленський. За словами Андрія Геруса, рішення були одностайні, бо деякі члени Кабміну голосували проти всіх кандидатур. Сьогодні на сесію Мукачевської міської ради запросили прозвітувати підрядника, який будує ЦНАП у місті Мукачево. Нагадаємо, що термін здачі в експлуатацію цього об'єкта – 30 червня. А роботи досі тривають, і вони ще не на завершальному етапі. Окрім того, депутати обговорили ряд наболілих питань, які турбують краян, і голосували за питання порядку денного. Детальніше про хід засідання знають мої колеги. 58-ма сесія Мукачевської міської ради 7-го скликання розпочалася з актуальної та вже давно обговорюваної теми у місті – довготривале будівництво ЦНАП. Прозвітувати про хід робіт на сесію прийшов Ігор Цейтлин. Так, дійсно, ми планували закінчити першу велику роботу, але під час виконання складного насправді об'єкту постійно виникають роботи з додатковими об'ємами або змінами проєктно-кошторисних рішень. На наш погляд, термін остаточний для здачі об'єкта в експлуатацію – це початок вересня. Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб об'єкт здати в експлуатацію. Така заява підрядника викликала масу запитань від деяких депутатів. Адже, як виявляється, це вже не вперше підрядник порушує умови договору і вчасно не вкладається в терміни. Взагалі, об'єкт має бути зданий не 1 липня, а 31 грудня. Ми подали 2016 році договору. Ми, як фахівці, мали бачити, який є об'єм робіт, що потрібно зробити, і ви були згідні із тією проєктно-кошторисною документацією, яку склав проєктант, із тими термінами, які були до 31 грудня. Ви самі подали пропозицію на укладення додаткової угоди на продовження терміну до 1 липня. Тобто ви вже у грудні не встигли, ви вже зрозуміли, яким треба роботи зробити, і ви собі самі вклали термін 1 липня, самі собі. І навіть у ті терміни, які встановив собі сам підрядник, він знову не вклався. Серед причин – підвищення цін на матеріали, недостатньо кваліфікованих працівників та виявлення несподіваних витрат під час проведення робіт. Ви говорите, що впливає на ціну, тому що виробник виставляє свою ціну не таку, як ви запланували. Або ви ж проєкти робите, ви проєкту строїте, або як так? Або строїте, як попало? Оперувати тим, що збільшується вартість матеріалів, це є дуже непрофесійно. Тому що будь-яка людина, яка господар, яка будує той чи інший об'єкт, завжди в першу чергу купує матеріали для того, щоб максимально бути забезпеченим на протязі всього будівництва, забезпеченим матеріалами для того, щоб економно підходити до використання їх, так як і ціна, так як і трудові ресурси будуть забезпечені цими матеріалами для виконання ремонтних робіт. Нагадаємо, мова йде про 34 мільйони гривень платників податків Мукачева. Вислухавши усі сторони цього питання, на сесії було вирішено наступне. Кожен громадянин України є можливість створити тимчасову депутатську комісію за контролем виконання робіт на даному об'єкті. Комісію під час сесії створили, і вже наступного тижня вона приступить до своєї роботи. Серед інших питань, які піднімали депутати на сесії, це також особисті звернення жителів Мукачева. Ми зупинені роботи вже майже півроку стосовно організування водопостачання, і жителі 4 вулиць зробили звернення до нас, міського голови, до мене депутата, що я вважаю, що це все, це з того.
Після цих обговорень депутати перейшли безпосередньо до порядку денного, в якому цього разу на розгляд винесли 26 питань. Їх озвучили начальники управлінь Мукачівського виконкому, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, комунальної власності та архітектури, відділу економіки та фінансового управління. Проектом рішення пропонується встановити ставку податку 0,1% для об'єктів житлової нерухомості з надлишкової площі з рахуванням пільг 120 квадратних метрів для житлового будинку та 60 квадратних метрів для квартир. Щодо інших питань, які підняли депутати, то їх обговорюватимуть на наступній сесії Мукачівської ради, яка, нагадаю, відбувається в останній четвер місяця. Пацієнтам з Мукачева проводять безкоштовно операції на серці, інформує Мукачівська міська рада. Усі необхідні своєчасні обстеження, коронарографію, стентування пацієнти кардіологічного відділення Мукачівської ЦРЛ проходять в обласному кардіологічному диспансері безкоштовно. Якщо хворий потребує лікування за межами області, його направляють до Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Лікарі наголошують, за допомогою потрібно звертатися вчасно, адже від цього залежить подальше лікування та одужання. Добрих справ багато не буває. Лиш нагадаємо владі, що потрібно чесно казати, що це все за кошти платників податків. Якщо б не було зловживань, то, очевидно, за народні гроші, які сплачують мукачівці у бюджет міста, вже можна було б робити, напевно, і пластичні операції, іронізують у мережі жителі міста. Понад 40 питань порядку денного розглянули депутати Хустської міської ради на черговій сесії. Серед них – земельні та майнові. Також міські обранці перейменували дві вулиці села Зарічне. Які ще важливі питання розглянули на засіданні, розкаже моя колега. Розпочало сесійне засідання з подарунків. Усім депутатам вручили унікальне видання – історичні постаті Хуста. Цю книгу випустили до 80-річчя Карпатської України. Готуючись до цієї круглої дати, зробити історичний нарис і випустити дуже гарну книжечку «Історичні постаті в контексті Карпатської України». Тут йдеться опис з 39-го року по сьогоднішній день про наше місто, про наших почесних громадян, про всіх міських голів, які були з часу 39-го року по сьогоднішній день. Про ті здобутки, які має місто. Після цього перейшли до порядку денного. Всього на розгляд винесли 42 питання. Ми повинні, згідно діючого законодавства, до 1 липня поточного року, щоб ми могли збирати податки на слідуючий рік, три питання, які послугували, скажімо, зібранням сьогоднішньої сесії. Це у нас рішення про справляння єдиного податку в місті Хуст на 2020 рік, про встановлення ставки земельного податку в місті Хуст на 2020 рік і про справляння податку на нерухоме майно в місті Хуст, відміна від земельної ділянки на 2020 рік. Також депутати перейменували дві вулиці села Зарічне, розглянули низку майнових та земельних питань. За словами міського голови, вже є певні напрацювання реорганізувати ділянку міста, де компактно проживають роми. Оскільки більшість будинків тут побудовані самовільно, люди не мають реєстрації і, як наслідок, не можуть отримувати державні пільги. Ми запроваджуємо новий проєкт, і ми ромам, які самовільно побудували будинки на вулиці Бараболя, це окраїна міста, зібрали зібрання раз, другий, третій, п'ятий різ, переговорні процеси у нас йшли дуже складно, дуже важко. І нарешті люди порозуміли, що треба жити трошки у рамках діючого законодавства. Ми їм запропонували виділити 3,5% землі, оформити їм акт на землю, право власності на землю. Це їм дає можливість підключити водовід, підключити каналізування, підключити світло. І не тільки це, а зробити реєстрацію, яка їм далі дасть можливість отримувати субсидію, отримувати різні доплати багатодітних сімей. Наступне сесійне засідання запланували на 11 липня. На ньому планують розглядати переважно бюджетні питання. Тут ми будемо розглядати бюджетні питання, адже за два місяці ми добре попрацювали і є у нас около 5 мільйонів, які ми зможемо розподілити для тих потреб. Ми зараз розпочинаємо каналізування міста, ми зараз розпочинаємо асфальтування порядка 6-7 вулиць у місті, і тому бюджетна сесія нам край необхідна. Менше місяця залишилося до позачергових парламентських виборів. 25 червня закінчився термін, коли ЦВК реєструвала кандидатів. Тож уже говоримо, що від Закарпаття балотується більше 90 осіб. Спостерігачі опори фіксують порушення, чорні технології та піар. Тож як відбувається передвиборча кампанія в області, розкажуть наші журналісти. У червні передвиборча кампанія найяскравіше проявилася у зовнішній рекламі. Кандидати брали участь у масових заходах. Уже з'явилися агітаційні намети кількох партій. Зокрема, не обходиться передвиборча кампанія без брудних технологій. Округ 83 в центровому місті Виноградів. Тут зареєстровано два кандидати з іменем Бернзович Василь Іванович.
Ознакою технології двійника є те, що поруч із іменем відомої людини з'являється його тезка, але водночас в нього інше місце реєстрації. Це, що суттєво може жити не тільки, не те, що в своєму окрузі, він може жити в іншій області. 25 червня був останній день, коли ЦВК реєстрували кандидатів. 44 людини балотуються шляхом самовисування, а 26 – від політичних сил. Всього поліція фіксує 17 порушень виборчого законодавства. Це майже ті ж самі, що й під час президентських виборів. Агітаційні білборди та матеріали без вихідних даних. Не було інформації, яку вимагає закон, тобто замовник, тираж, друк і так далі. Ми підготували і подали заяви до поліції. Передвиборна агітація здійснюється виключно за рахунки за кошти виборчих фондів. Відповідно, щодо можливого порушення законодавства з потерячої кори, також повідомили поліцію. Передвиборча кампанія триватиме до 19 липня. Обирати народних депутатів підемо 21 липня. Рахункова палата взяла до розгляду депутатське звернення Юлії Тимошенко щодо необхідності негайно перевірити, хто доводить ГТС до банкрутства із метою позбавлення України найціннішої стратегічної власності. Наразі, переконана лідер «Батьківщини», потрібно перевірити постанови уряду, фінансову документацію «Нафтогазу» та «Укртрансгазу», перешкодити доведенню до банкрутства ГТС, розібратися, за якою технологією забирають нашу власність, і зупинити це. Доведення до банкрутства є очевидним, адже у 2016 році збитки «Укртрансгазу» створені штучно на рівні 6 мільярдів гривень. 2017 року – майже 25 мільярдів гривень, 2018-го – 32,5 мільярди гривень. Мета таких дій – продати потім ГТС за безцінь, пояснила Юлія Тимошенко. На засіданні Рахункової палати політик також звернулась до її членів із проханням вивчити постанови уряду, які передбачають позбавлення України державної власності. Як повідомила політик, Рахункова палата визначила, що за декілька днів вивчить матеріали і проведе позачергове засідання та розпочне перевірки, які можуть зупинити крадіжку ГТС. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути від випуску 27 червня. Побудувати нарешті в країні якісні дороги та зменшити податковий тиск на транспортну галузь – про це сьогодні домовилась Юлія Тимошенко та українські перевізники. Голова партії «Батьківщина» та лідери професійних об'єднань підписали меморандум про співпрацю для втілення ефективної державної транспортної політики. Документ, який визначає системний підхід до реформування галузі. Йдеться про проведення інвентаризації державної власності, перегляд регуляторної політики для зменшення податкового навантаження, залучення інвестицій та кредитів для модернізації українського транспорту. Особлива увага, на думку Юлії Тимошенко, має бути приділена відновленню вітчизняних доріг, розпочати втілення в життя наміченого плану, переконана голова партії, потрібно якнайшвидше, одразу після парламентських виборів і затвердження нового уряду. Зі свого боку, транспортники наголосили, що покладають надії на співпрацю з «Батьківщиною» та її лідером і розцінюють прийдешні вибори як обрання нового прем'єр-міністра. Я думаю, один з наших важливих напрямків діяльності – це переглянути всі технології будівництва наших автомобільних доріг, подивитися, як ми їх будуємо в 21 столітті, чому вони розсипаються через рік після того, як їх побудуєш, і переглянути всю систему будівництва автомобільних доріг. І дійсно, якість доріг, вона є невід'ємною частиною правильного, ефективного розвитку всієї транспортної інфраструктури. Зробити нормальні дієві реформи і спільними зусиллями рухатись далі. Чому ми зараз саме зараз так? Ми дійсно з вами бачимо, що Україна переживає дуже непрості часи, да, так далі. У нас багато дуже там проблем. Ми розуміємо, що це йдуть вибори і майбутнього прем'єр-міністра, майбутніх міністрів, можливо, там нової команди, яка саме буде займатися економікою, забезпеченням життєдіяльності країни, функціонуванням транспорту, в тому числі того бізнесу, яким займаємося ми. Ми сподіваємося, що прем'єр-міністр нам потрібен і Україні потрібен такий, який фаховий, досвідчений політик, досвідчений економіст, людина, яка має певний досвід, яка має певні там здобутки, яка розуміє саму ситуацію, те, що відбувається в реальному житті. Розумієте, як працює реальний бізнес, як працює економіка, українська специфіка, українські особливості там характеру і людей і так далі. Дати по руках суддям, які повернули столичним проспектам Бандери і Шухевича радянські назви, пообіцяв лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Про це він заявив на Львівщині. Окружний адмінсуд Києва – один із небагатьох суддів, якого відмовилися пройти переатестацію, як того вимагала судова реформа. Я навіть не знаю з дипломатичного лексикону, яке слово підібрати, бо той не є суддя в нереформованому Київському окружному суді. Бо він не ходив, і весь колектив суду, ні на атестації, ні на іспити. А сьогодні приймає рішення про скасування назв вулиць в Києві.
Ніхто йому цього робити не дозволить. Вони повертають комуністичні назви, дійдуть до того, що будуть ідоли Леніна знову повертатися на українські вулиці, в селах, селищах, містах. Ми цього не дозволимо. Вони забезпечують повернення із-за кордону злочинців епохи Януковича. Ми точно цього не дозволимо зробити. І, до речі, при нагоді хочу повідомити, що я зв'язався з керівництвом нашої фракції в Київраді, звернувся з проханням, щоб на першу сесію Київради було винесено питання щодо перейменування, і ми ще раз прийняли рішення і дали по рукам цим горе-суддям, які думають, що завтра вони перейменують Україну в Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Ніхто їм цієї можливості не дасть. Ніхто реванш не пропустить. Українські герої – це є символ, і ми будемо їх захищати так, як захищаємо українську державу і українську державу. Міноборони відстрочило призов на строкову службу для юнаків із Закарпаття з постраждалих від паводку районів. В облдержадміністрації зазначили, що Міністерство оборони пішло на зустріч проханню Закарпатської ОДА і погодилось відстрочити призов на строкову військову службу в районах, які потерпіли від паводка 20-25 травня цього року. Враховуючи вимоги указу президента України про невідкладні заходи щодо подолання наслідків надзвичайної ситуації, рекомендую голові призовної комісії Закарпатської області за поданням районних міських призовних комісій надавати відстрочки до чергового призову призовникам потерпілих районів Закарпатської області для допомоги рідним у подоланні наслідків стихійного лиха, йдеться в листі за підписом державного секретаря міністерства Олександра Дубляна. Нагадаємо, місяць тому Закарпатська ОДА звернулась до Міноборони з проханням не брати хлопців із постраждалих від паводку районів. Закарпаття налічуватиме 50 ОТГ. ВОДА передали до облради проект перспективного плану об'єднання громад. Згідно з документом, до 7 утворених громад ще додадуться 43 ОТГ. Як повідомили у Закарпатському центрі розвитку місцевого самоврядування, 25 червня тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Дуран підписав розпорядження про направлення проекту перспективного плану формування територій громад Закарпатської області для схвалення на черговій сесії Закарпатської обласної ради. За словами директора Закарпатського ЦРМС Івана Дем'янчука, в поданому проєкті перспективного плану враховані як рекомендації Мінрегіону, так і наші та інших місцевих спеціалістів, які враховують специфіку Закарпатської області. Дуже сподіваємося, що Закарпатська облрада зробить те, що вона давно мала зробити, і після консультацій та, можливо, внесення деяких правок прийме перспективний план у цілому по області і направить його до Кабміну, підсумовує Іван Дем'янчук. В Іршаві адвокат та державний реєстратор попалися на хабарі в $600. Зловмисники вимагали кошти за реєстрацію нерухомого майна. Наразі встановлено, що чиновниця організувала схему отримання неправомірних вигод від зацікавлених осіб за сприяння в реєстрації нерухомого майна. Затримала жінку у її робочому кабінеті під час отримання другої частини хабара у розмірі $250 США. Наразі триває проведення першочергових слідчих дій із документування протиправної діяльності, викритої на хабарі чиновниці. Проводяться обшуки за місцем її роботи. Фігурантку затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання про повідомлення затримання і про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. 26 червня о 16:29 на лінію 102 надійшло повідомлення від Ужгородки про те, що на вулиці Зеньковецької в обласному центрі трапилася аварія. На місці події слідчо-оперативна група з'ясувала, що 49-річний водій автомобіля «Шевролет Авео» не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Фольксваген», за кермом якого перебувала 47-річна Ужгородка. Водій автомобіля «Шевролет Авео», житель обласного центру, доставлений у реанімаційне відділення центральної міської лікарні. Кермувальниці «Фольксваген», яка теж отримала травми, надано необхідну медичну допомогу. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху. Через КПП «Ужгород» автобусом намагались незаконно завести 90 кілограмів одягу. Як зазначають ДФС Закарпаття, одяг українець прихопив із собою, повертаючись із відрядження у Словаччині. Чоловік рейсовим автобусом «Іріс Бас» через митний пост «Ужгород» намагався завести в Україну майже 90 кілограм одягу. В ході митного контролю автобусу та особистих речей громадянина працівники митниці виявили товари іноземного виробництва. Зокрема, жіночих суконь, штанів та сорочок – всього 303 штуки, вагою 89,7 кілограма.
Так як свій товар громадянин не задекларував, митники його конфіскували. На контрабандиста працівники ДФС склали протокол про порушення митних правил за статтею 472 Митного кодексу України. Групу осіб, серед яких п'ятеро неповнолітніх дітей, за 300 метрів від кордону помітив прикордонний наряд відділення інспекторів прикордонної служби Косино близько 4 години ранку. Законні вимоги військовослужбовців зупинитися особи проігнорували, відтак прикордонниками було здійснено попереджувальний постріл, після чого правопорушники зупинилися. Жодних документів затримані при собі не мали. Восьмеро з них повідомили, що є громадянами Афганістану, ще двоє повідомили, що є громадянами Угорщини. У ході проведення первинного опитування з'ясувалось, що затримані громадяни Угорщини причетні до організації незаконної подорожі афганців, серед яких діти від 5 до 16 років. Наразі для складання протоколів про адмінправопорушення та проведення подальших фільтраційних заходів іноземців доставлено до прикордонного підрозділу. Цього року температура повітря кілька разів показувала рекордні показники, причому одразу в кількох містах Закарпаття. Стовпчики термометрів піднімалися більше як на 33 градуси. Друга декада червня виявилася найтеплішою. А чого чекати від погоди далі – у наступному сюжеті. Парасоля найближчим часом закарпатцям не знадобиться. Синоптики прогнозують на найближчі 10 днів суху та сонячну погоду. За єдиним виключенням, на півдні регіону та, ймовірно, на сході незначні опади таки будуть. Зливового характеру з грозами, поки що без раду, не прогнозуємо раду, але опади, скажімо, інтенсивні. Кількість опадів невелика. Очікуємо без якихось там високих підняттів рівнів води. Пройдуть вони до вечора. Синоптики також прогнозують зниження температури. Вдень стовпчики термометрів покажуть не більше 25 градусів, вище нуля, а вночі максимум сягне 10-15 градусів. Але така прохолода протримається недовго. Вже починаючи з понеділка, ми знову очікуємо підвищення температур до плюс 28-29 на рівнині, і вона теж протримається десь приблизно 3 дні. Тобто вже в другій половині наступного тижня знову ж таки можна очікувати надходження прохолодної повітряної маси. На початку червня синоптики вже зафіксували рекордні температурні показники. Зокрема, друга декада місяця виявилася найтеплішою. 16 червня 33 градуси тепла було в Берегові, 33,6 у Хусті та 33,3 в Ужгороді. Попередня найвища температура в обласному центрі протрималася 55 років. Нинішній показник виявився більшим на 1,2 градуси. Ужгороді збирають підписи під петицією про заборону цирків за участю тварин на території Ужгорода. Відповідна петиція зареєстрована на сайті Ужгородської міської ради. В Ужгороді містян закликають підписувати петицію про заборону гастролей цирків за участю тварин на території міста. Згаданою петицією підписанти просять міську раду висловити офіційну заборону виступів шапітої з тваринами в Ужгороді і покласти край негуманній та незаконній експлуатації тварин на території міста. Наразі петицію підписали 195 ужгородців із 250 необхідних для її розгляду. Збір підписів триватиме ще 18 днів. Підписи під схожою петицією ужгородці збирали ще у 2017 році. Тоді електронна петиція достроково зібрала необхідну кількість голосів. Та попри звернення містян до влади заборонити гастролі цирків із використанням тварин, такі шапіто все одно давали вистави в Ужгороді. Такими подіями запам'яталося 27 червня. Дякую за увагу, бережіть себе, побачимось на цьому ж телеканалі.